Доброго дня, друзі! Вітаю вас в нашій NGO-студії. Студії, де ми розповідаємо, ділимося з вами про історії громадських організацій, ну і не тільки. І сьогодні у нас в гостях пані Лариса Сідельник, координатор програм благодійного фонду «Крона». Вітаю в нашій студії. І тема, яку ми сьогодні анонсували, це про благодійну діяльність фонду, це про те, як збирати кошти, аби щогодини допомагати. Недаремно цю тему ми винесли, тому що одне з таких гасел організації фонду – це допомагаємо кожні 60 хвилин. Нас зацікавило, як так допомагати кожні 60 хвилин. І сьогодні ми хочемо поговорити про це. Ми хочемо розказати про діяльність фонду, про взаємодію з аудиторією, про взаємодію з бенефіціарами, про те, як допомагати, які інструменти і що для цього треба робити. Ми поділимося з вами сьогодні, доєднуйтесь до нашої розмови. Якщо будуть запитання, ставте внизу в коментарях під нашим ефіром, обов'язково озвучимо і дамо відповідь на ваше питання. Отже, вітаю. Лариса, дякую, що завітали. Благодійний фонд «Крона». Скільки років ви вже з фондом? Добрий день, Олю. Да, дякую, що є така можливість поспілкуватися, що є така студія, в якій ми можемо поговорити на професійні теми, на такі от близькі теми, які хвилюють громадянське суспільство. Фонду 14 років уже благодійного фонду «Крона». Я з фондом 12. Майже у витокі ви пропустили. Да, фактично на початку і разом з фондом я пройшла це становлення, розвиток, динаміку зміни благодійної організації в усьому благодійному секторі. І тому я із задоволенням поділюся, розкажу і про свій, якби, про свій досвід, про свої відчуття, про ті виклики, труднощі і радощі, які є у нас. 14 років тому – це десь 2006-2007 роки. Це такий період, да, коли ще був великий запит на благодійність. Так? Коли був такий всплеск благодійних фондів, створення, становлення благодійних фондів. Як у вас це розпочиналося? Від чого постала ця потреба? Як все це формувалося? Розкажіть, відкрити, да, цю історію. Ну, ми виникли фактично на запит суспільства. І я взагалі-то вважаю, що благодійність як така, да, це відповідь на потреби, на запит, на відчуття суспільства. Це такий камертон, який показує, що є проблеми, що люди хочуть певних змін, і потрібні інструменти, як можна ці зміни робити, як потрібно разом, об'єднавшись, щось міняти. Фонд «Крона» виник, був створений людьми, які фактично є власниками бізнесу, великий бізнес український. Це група компаній «Ніко». Це дійсно була, да, таке свідоме рішення на величезні запити, які приходили тоді до бізнесу. Зверталися приватні особи, дуже багато було звернень. Зверталися установи, там такі як школи, садочки, інтернати, дуже багато інтернатів зверталися. Люди просили про допомогу на лікування. Громадські організації, які займаються там питаннями інвалідів, вони зверталися зі своїми проханнями. І управлінці бізнесу бачили, що є оця потреба, і що бізнес щось може в цьому зробити. Але систематизувати це, правильно розкласти і зрозуміти, яким чином, який буде правильна точка дотику, точка вкладання зусиль, де правильно це зробити і як правильно це зробити, краще, щоб була структура, професійна структура, в якій працюватимуть менеджери, які розуміються на соціальних проблемах, в соціальній роботі, в соціальній політиці, і зможуть фактично розробити правильні програми, запропонувати їх так, щоб оці питання, оці проблеми, які просто, ну, буквально їх дуже-дуже багато, щоб максимально ефективно можна було вирішити, хай не всі, але, ну, якусь галузь цих проблем
виріс. Сьогодні це фонд, це незалежна структура зі своїм врядуванням. Розкажіть трошечки про це, як сьогодні виглядає. У нас є, да, у нас є правління. В правління входить, ну, голова правління фонду, це фактично топ-менеджер благодійної організації Олена Мацібох. У нас є представник від засновника, в правління входить, і у нас є також ревізійна комісія, які перевіряють там нашу діяльність, фінансову діяльність. І, ну, команда, у нас невелика команда працівників, ми все обговорюємо разом, плануємо, робимо якісь проекти, це все разом, презентуємо це правлінню. Правління дає, ухвалює там рішення, так, чи не ухвалює. Скажіть, будь ласка, ви свій напрямок, фокус визначили таким чином, що допомагаємо дітям, їхнім батькам, лікарям у боротьбі з тяжкими хворобами. Тобто це сфера медицини, так? Я правильно розумію? Зараз, оцей ваш фокус. Так, зараз це сфера медицини. Ну, фактично, якщо прослідкувати нашу, ну, наш розвиток і нашу діяльність, то я би сказала, що ми докладали зусилля в найбільш таких актуальних проблемах. Да? Тобто це була відповідь. Це була відповідь на запит в суспільстві. І коли ми починали, то реально, да, було дуже багато звернень від будинків дитини, від інтернатних закладів. І дуже багато було запитів від організацій, там, батьків, громадських організацій, які працювали з дітьми з інвалідністю. І нашими першими програмами це було, і на той час це дійсно було дуже актуально, починалася реформа, виникли документи по реформуванню інтернатної системи, був визначений курс на деінституціалізацію, але в інтернатах, в будинках дитини дійсно дуже багато дітей, всіх, ну, тоді ще не було такого розвитку усиновлення і прийомних сімей, і нам, ну, реально ми хотіли змінити принаймні ті умови, в яких діти перебували. Це хотілося зробити їхній комфорт, їхнє проживання такими більш людськими умовами і вкластися в такі програми по розвитку дітей, по їх навчанню, по фізичному вихованню, по спілкуванню, соціалізації, більш таки показати їм світ більш широко, аніж просто стіни інтернату і те, що вони там відчували. Згодом ми поступово, ми міняли цей проєкт, ми все-таки зменшували наші зусилля по інвестиціям в цю сферу, так би мовити. Одночасно з'являються і є зараз дуже потужні організації, які працюють в цьому напрямку, працюють системно, працюють дуже грамотно, мають хороший адвокаційний потенціал. І ми розуміємо, що наші зусилля там можуть бути дуже не настільки ефективними, да, як зусилля цих організацій. Там все відбувається круто, правильно, і я дуже пишаюся тим, що є, і що ми, ну, і партнерством з тими організаціями, які займаються деінституціалізацією і подоланням сирітства. От, але ми завжди, ну, ми розуміли, що потрібно перш за все в сфері сирітства припинити потік в інтернат, да? Тобто зупинити це, зменшити кількість дітей, які потрапляють в інтернат. І тоді краще докладати зусилля на підтримку сімей. І підтримувати сім'ї, особливо там, де є дитина з особливими освітніми потребами, дитина з інвалідністю. Ну, на наш погляд, це більш ефективно, аніж уже так в інтернаті, коли щось сталося. І підтримати ці сім'ї надзвичайно важливо. І тому у нас була велика програма поряд з програмою підтримки дітей-сиріт в інтернатних закладах. У нас була програма, грантова програма «Особливі діти», вона називалася. Ми надавали гранти неурядовим організаціям, які створюють соціальні послуги в своїх громадах для сімей. Це була підтримка саме в основному батьківські організації або соціальні заклади, куди сім'я може прийти і отримати весь спектр послуг, починаючи від раннього втручання, психологічної підтримки, корекційної,
Це хороша, ну така хороша дуже, я називаю інвестиції, це хороша допомога, підтримка тим організаціям, які щодня з цими дітьми працюють, тому що це потрібно дітям і це потрібно сім'ї. Найбільше, да. Так, станом на сьогодні, що ви робите? Ви надаєте пряму допомогу і розкажіть, які пріоритети зараз ви для себе визначили, кому ви саме надаєте? І так, з часом запит на сфері охорони здоров'я, та, тобто ця проблематика, вона залишається найбільш актуальною. І навіть дослідження, які проводилися і іншими організаціями, іншими фондами, і навіть в інших країнах. Тобто питання охорони здоров'я, здоров'я людей – це найактуальніша проблема. І люди своєю підтримкою, своїм таким от откликом, відгуком на заклики, люди реагують і якби визначають гостроту цієї проблеми. Тому що здоров'я наше, це всім зрозуміло, всі розуміють, що це може торкнутися кожному. І коли постає питання того, що людина дуже важко хворіє, і що це може, хвороба може загрожувати життю, а існують якісь методи лікування, існують технології, і людина не може отримати доступ через те, що недостатньо грошей, то це неправильно. Це абсолютно несправедливо, цієї несправедливості люди не можуть спокійно на неї реагувати. От. І тому оця актуальність в сфері охорони здоров'я, того, що у нас в Україні особливо відбувається, ми всі розуміємо, що ми дуже відстаємо. Україна дуже відстає від європейських країн, від своїх сусідів, саме в доступності якісної медичної допомоги людям. І тому ми пішли в ту сферу, яка потребувала більше зусиль, більше вкладень, більше благодійних коштів, благодійних ресурсів. І зараз це наша основна сфера. Тобто у нас є програми, які залишилися програми підтримки сімей, в яких є діти з інвалідністю, але там може бути медичний аспект. Тобто ми допомагаємо також і дітям в лікуванні, якщо є така можливість, така технологія результативна, скажімо, да, на підтримку якості життя, або на пом'якшення ступеня інвалідності, або психологічна підтримка, або тобто гуманітарна. Ви ведете цих дітей, так? Да? Тобто є, це так. Не разова допомога, яку ви надали, а ви їх як ведете, так? У нас більше, так, більше спілкування, більше такої психологічної допомоги, якихось порад. Буває у нас гуманітарна допомога, якимись речами ми можемо передати сім'ї. Якщо це медичний аспект, який потрібен дитині з інвалідністю, там, скажімо, по корекції хребта, або якісь ще ліки, які недоступні в Україні, або зараз вони там не працюють, але є щось краще, або особлива діагностика, яку не можуть отримати за державний кошт, то у нас є і така підтримка. Як ви визначаєте для себе, цій родині допоможемо, а цій, на жаль, ні? Як ви ці пріоритети? У вас якась база є, контактів, які до вас звертаються? Звертаються до нас дуже багато, і звертаються до нас десятки, кілька десятків листів ми отримуємо, я отримую через соцмережі звернення, мені пишуть особисто в мій аккаунт, пишуть у нас на сторінку в Фейсбуці чи в Інстаграм фонд звернення. Через електронну пошту, бувають просто дзвінки, люди звертаються. Понятно, що ми зрозуміли, що ми не можемо допомогти всім, хто просить. Ми не можемо навіть, якщо дуже хочемо і розуміємо, що да, це от просто чіпляє, так, ти не можеш. Але скоріше ми виходимо із своїх можливостей, перш за все, ми оцінюємо, що можемо зробити ми. Тому що у нас ресурс в нашій організації не дуже великий. Ми надто гаряче переживаємо за це, ми переймаємося історіями, кожну історію. Ми розуміємо, що кожна особлива, що для кожної родини, для кожної сім'ї хвороба близької людини – це дуже болюче питання. Але
Ну, тобто ми все не можемо. Там, де ми можемо бути корисними, я би так сказала, да? Тобто ми оцінюємо, що ми можемо зібрати, наприклад, таку-то суму коштів. І що ця сума коштів реально, да? Тобто ми можемо довести цю історію, цей кейс до кінця, і цими коштами ми можемо вирішити цю проблему, реально покращити, скажімо, да? От дитина пройде діагностику потрібну, і на основі цього можна, лікарі зможуть визначити правильну тактику лікування, тобто це дасть той поштовх. Тобто це якась вже експертиза ваша, да, і на основі якої ви спираєтесь, і цей досвід, експертиза ваша дає вам оці пріоритети розставляти. Абсолютно, да. Так. Якщо... Я перепрошую звук, у нас чуть-чуть, у нас чи все, у нас діалог зі звуком. Все, ок. Продовжуємо. Дякую, що відповіли. Це дійсно такий складний вибір. Да? От, власне, ви про ресурс організації. Mm-hmm. Я би хотіла перейти такий другий блок нашої розмови про ресурс організації. І, напевно, нашим читачам, глядачам в громадському секторі цікаво, власне, як залучати кошти. Да? Бо, щоб допомагати, треба десь брати ці кошти, да, і адмініструвати їх далі. Де ви берете ті кошти? Хто ваші да, жертводавці, донори, да, наземні? Чи можете ви так розподілити їх на групи і от про взаємодію з ними трошки розкрити? Да, ну, наш основний, ну, такий, наш основний донор, який підтримує адміністративну нашу діяльність, це наш засновник. Тому ми можемо більш-менш, ну, от маленьку, ту саму маленьку команду, якою ми надзвичайно дорожимо. Да, надзвичайно цінуємо, да, і що дає нам можливість продовжувати. Ми завжди пишалися, це була, знаєте, наша така от фішка, наша така опора, що ми ефективні саме тому, що у нас адміністративний бюджет дуже маленький. Тобто на вкладену гривню ззовні, ну, не давали, скажімо, соціального ефекту 98%. Так? І от те, що ми робили маленькою командою, на результат, це для нас, ну, надзвичайно важливо. Але робити такі задачі, і ми розуміємо, що ми можемо зробити більше. Тому вижити в таких ситуаціях і зробити, да, відповісти на той запит невеличкою адміністративною силою, адміністративним ресурсом реально дуже важко. І взагалі-то для будь-якої організації, благодійної, громадської організації, безумовно, фандрейзинг – це стратегія сталості. І потрібно якомога більше мати різних інструментів залучення. І зараз для нас, для нашої організації, фактично те, що можемо ми зробити, наш ресурс, це приватні донори. Це маленькі пожертви від великої кількості людей, які з нами, які нам довіряють, які з нами багато років, які відгукаються на наші програми. І це може бути навіть від однієї гривні до там, тисячі, двох і більше гривень. Які інструменти ви з ними комунікуєте? Ну, ми намагаємося максимально багато залучити інструментів. Ну, перше, це, звісно, соцмережі, чи це сайт. От, до речі, в 2007 році, 2008, ми були одним з перших фондів, якщо не першим, національним фондом, який застосував еквайринговий інструмент у себе на сайті. То ми тоді імплементували, тоді тільки починалися ці можливості розрахуватися карткою онлайн. Тобто заходиш на сайт, вводиш картку, і тоді був ресурс тільки такий можливий портмоне. Ми з ними уклали угоду партнерську, і портмоне давав таку можливість через сайт робити пожертви онлайн. Тобто це вже не були просто скриньки, там куди кидаєш гроші, а ще й така можливість. І потім, ну, ми дуже, ну, дуже любимо такі інструменти, ми намагаємося застосувати якісь інновації, нові такі нові рішення. Да. От, коли ми почули, дізналися, що є рішення безконтактних платежів, контактлес, тобто
безконтактних можливостей платити безконтактною карткою або через смартфон, або там через годинники, зараз це вже є. Ми дуже загорілися і нам захотілося мати такий портал, такий інструмент, через який люди можуть легко і так пожертвувати, тобто одним дотиком. І ми дуже про це мріяли, ми цим загорілися, і ми все-таки зробили це. У нас тепер є кілька терміналів, 8 таких терміналів в Києві, вони розташовані в різних там торговельних центрах і бізнес-центрах, де люди, ну, де є потік людей, і люди можуть легко відгукнутися, пожертвувати через такий інструмент. Ну, мене особливо це надзвичайно надихає і тішить, тому що через такі термінали NFC Donation Box, вони називаються, ми їх так називаємо, ми можемо залучати дуже багато таких лояльних донорів, які легко відгукнулися, і вони класні. Ну, тобто люди можуть допомогти легко, швидко, без додаткових якихось зайвих там зусиль, і кошти безпечно одразу потрапляють на рахунок фонду, що теж для нас дуже важливо. На цих терміналах на екранах можна побачити, скільки зібрано через цей термінал і як кошти витрачені, кому там допомога надана, в якому обсязі. Це все видно на екранах. А де ці у вас термінали, бокси зараз знаходяться? У нас є бокс, один знаходиться на автозаправці Сокар на Протасовому Яру, один в ТРЦ Дрімтаун, другий Дрімтаун, один є в салоні Ніко, групи компанії Ніко, один є в мультиплексі в ТРЦ. Тобто, до 10 їх у вас, так? У нас їх 8 зараз. Ми плануємо ще, ми хочемо ще розширювати, але робити більш такі, не такі дорогі, я би так сказала, да? Не такі дорогі рішення. І от зовсім нещодавно нам теж прийшла така мрія, яка перетворилася в бажання, і тепер це вже реальність. Ми зробили NFC-плакати. Тобто це паперовий плакат, через який ми можемо поінформувати людей, ну, донести інформацію до людей про наш проєкт, на який ми, наприклад, зараз залучаємо кошти і просимо людей донейтити. І на цьому плакаті є імплементований чіп для того, щоб люди через NFC-технологію зі смартфона там, чи через, знову ж таки, годинники також є такі NFC, могли зробити пожертву. Так. От це дешевше, да? Ми повернемося до цього ще питання, дуже цікаво. А давайте повернемося ще до попереднього питання. Як, значить, це люди, так? Які благодійні внески роблять приватні. Це бізнес, так? Хто ще у вас? Це бізнес, ви група компанії, яка була засновником організації? Чи залучаєте ви ще додатковий бізнес? Для нас, ну, приватні пожертви людей, да. Дуже цінними є для нас пожертви, які на постійній основі. Да? Тобто це круто. От регулярні платежі, там підписка, людина може підписатись на 30-50 гривень в місяць. І, ну, це величезна підтримка для будь-якої організації, хороший ресурс. У нас так, у нас є бізнес-партнери, і ми надзвичайно цьому вдячні, що партнери з нами, що вони відгукаються також на наші проблеми. У нас є два шляхи співпраці, комунікації. Або бізнес приходить до нас, тобто організації, бізнес-організації звертаються з, ну, проханням, завданням виконати певний проєкт або дати експертизу в якомусь напрямку. Скажімо, організація хоче зробити, ну, якусь акцію залучення своїх працівників, так, до благодійних. Це дуже важливий момент. Ми, да, попередні розмови говорили з фондом громади, спілкувалися з Подільським фондом громади. Вони казали, що дуже важлива експертиза таких фондів, як у вас, тому що бізнесу простіше звернутися до людей, які вже досвідчені, які мають експертизу, мають досвід, мають людей, аніж самому втілювати той чи інший проект. Тому що, ну, це довіра, це досвід, це знання, яких вони не мають. Ну, це реально так, тому що все-таки адмініструвати благодійний проєкт – це непросто. І є певні фінансові, і податкові нюанси, і
знання також. І у нас є досвід співпраці з бізнесом, з бізнес-організаціями, які, наприклад, хотіли зробити певний проєкт благодійний, але вони хотіли щось зробити, типу зберемо там речі або зробимо концерт для діток в інтернаті. І нам доводилося спілкуватися і пояснювати, що це не пояснювати, що це не зовсім можливо буде ефективно, і яка насправді мета, тобто чого ви хочете досягти, що би ви хотіли. Якщо, скажімо, є бажання все-таки щось зробити більш корисне для дітей, які залишилися без батьківської опіки, то є інші шляхи або інші проекти, або інші рішення, які будуть більш корисними як для дитини, так і для всього суспільства, в тому числі. І хочеться сказати, що є розуміння, є відгук, є такий, є хороші рішення. Так. Або навпаки, там в охороні здоров'я. То теж є організації, і їх дуже багато, бізнес-організації, які хочуть на тій території, на території присутності, в тих громадах, де на цей бізнес є, вони хочуть зробити певні якісь дії, або вкласти кошти засновників, або кошти зібрані разом. Тобто є такі ініціативи, коли долучаються співробітники, а власники бізнесу подвоюють ці зібрані кошти. Або це просто частина від прибутку організації, або це просто різноманітні акції, їх дуже багато, і бізнес, той бізнес, який має людське обличчя, вони дійсно це роблять правильно, якби грамотно, звертаючись до організацій, які або близькі в тій самій громаді можуть бути, або там встановлюють тривалі партнерства. Так. Це теж дуже класно. І другий ви проактивно самі йдете в бізнесу. І є також, у нас такий інший шлях, дійсно, коли ми звертаємося до бізнесів. Тут також в залежності від через те, що у нас такий незначний ресурс, колись ми починали з того, що ми просто бомбили всіх листами-зверненнями. І я знаю, що ця практика є, вона має право на існування, і кожна організація для себе вирішує, наскільки це ефективно, наскільки це в точку. Але я, наприклад, бачила, що більшість наших звернень, вони просто викидалися в спам, і потім я розуміла, що людей це відволікає від основної роботи, і це просто викидалось. Холодні такі дзвінки листи, вони не працюють. Да. І це викликає такий певний навпаки супротив. І тому в цьому треба бути дуже обережним. І краще за все зрозуміти, чого ми, куди звернутися. Да? Тобто, якщо ми просимо, наприклад, дітям іграшки. Да? Тобто є такі програми, коли в лікарню або там в дитячий будинок хочеться дітям передати щось таке приємне. Книжки, іграшки, там, ігри розвиваючі. Просити на це, фандрейзити на це, збирати кошти – це надто дорого. І краще одразу звернутися до тих бізнесів, до тих організацій, які можуть це передати в матеріальному, конкретно іграшку, або там, серветки дезінфікуючі, або комп'ютери, які там списані, але вони ще добре працюють. І тоді зрозуміти, який бізнес може це зробити. І конкретно цільовим чином звернутися і написати цей лист. І навіть іноді достатньо не офіційного листа, а просто електронного, такого людського, просто чоловічого. Ви вивчаєте свою цільову аудиторію, вивчаєте їхню спроможність цього того чи іншого працівника бізнесу, формуєте для них конкретно запит, у вас є, і вже йдете з готовим рішенням. Дуже так мудро, щоб і лишається тільки відгукнутися, або не відгукнутися бізнесу. Бізнес, приватні пожертви і донорські кошти – це грантові якісь проекти, які ви втілюєте. Якщо ми візьмемо оці шляхи залучення ресурсів, чи можете ви назвати співвідношення якесь? Скільки там відсотків співвідношення люди жертвують, там якийсь відсоток бізнес дає? Зараз у нас приватні пожертви значно, я б сказала, що це 40%. Приватні? Да, да.
Я хочу, ну, в ці 40%, ну, я принаймні так бачу, що сюди входять і ті донейти, які ми отримуємо через різні платформи, партнерські платформи. Тобто у нас ми багато років там співпрацюємо, співпрацювали з платформою «Українська біржа благодійності», зараз це «Добро.ua», і дуже багато наших проєктів реалізовано там, понад 150 проєктів реалізовано через цю платформу. Люди приходили, жертвували, підтримували. І так само і бізнес-організації також через цю платформу. Зараз ми, наприклад, залучаємо платежі на регулярній основі через таку платформу, називається «Монофонд». Це вона достатньо така молода. Це платформа, на якій людина може зареєструватися, підписатися на регулярний платіж, дуже невеличкий, але це надзвичайно для нас, для фондів, для організацій, надзвичайно з точки зору сталості і можливості оперативно відповісти на якийсь, ну, от просто кричущий запит. Оце дуже важливо також, ну, також такий напрямок. Далі у нас, ну, якщо брати бізнес, ну, скажімо, ще 40%, ну, і 15-20% – це засновник. Ну, там теж по-різному буває, тому що засновник, кошти від бізнесу можуть також приходити через волонтерські проєкти, коли ми залучаємо співробітників, наприклад, да? Тобто є якісь акції, коли ми відгукаємося на потребу когось із, ну, нашого колективу. Це також дуже важливо. От. Ну, а ви зробили якийсь аналіз, от, на що саме відгукується найбільше, найкраще відгукуються люди на які проекти? На індивідуальні історії. Так. Тобто на індивідуальну, конкретну опис історії, там, особливо це дитина. От, дуже важко донести людям потребу підтримати дорослу людину, якщо в неї навіть хвороба, яка загрожує життю, і цю хворобу можна подолати. Зараз трошки міняється ставлення, тому що таких проєктів багато стало, і є інші організації, які також про це розповідають. І доросла людина, це не означає, ну, що треба, значить, нехай вона сама там як би барахтається, як хоче. У цієї дорослої людини можуть бути так само діти. І не дай Боже, щось станеться, і для благополуччя дітей це просто, ну, неймовірна травма може бути, і діти можуть залишитися знову-таки без батьків. От. Але картинка, да, дитинка, яку, ну, от вона така мила, і мі-мі-мі, це так несправедливо. Реально, да, люди на це відгукаються. А на що найважче зібрати гроші в вашій практиці? Можливо, якийсь приклад ви наведете, що не вдалося, ну, на жаль? Не просто збирати на такі от проекти тривалі, системні, так, проекти, які можуть слугувати довгий час, даючи великій кількості людей, даючи певну впевненість в своєму захисті. От. Тобто люди скоріше відгукаються на сіюмінутне. От якась перспектива, що це буде колись, або мене це може не торкнутися. Там, довготривалі якісь зміни, так? Да, да? Да, тобто це незрозуміло. Дуже, напевно, зараз важко збирати гроші на адвокаційні проєкти. Тобто адвокація – це скоріше гранти. Да? Тобто якщо спланувати, якщо організації доводиться зробити свій фандрейзингову стратегію, да, то адвокація – це більше, ну, краще взяти грант на адвокацію. Якщо це адміністративні витрати, то тоді треба людям донести. Просто зібрати, сказати, донейтіть нам на адміністрування. Вам донейтять на таку статтю? Я би сказала, що можна вважати оці от рекурентні платежі, оці регулярні платежі підписку, можна вважати, що це на існування, на фонду. Да, на те, що фонд є, що він існує і що він виконує певну соціальну місію для нас всіх. Да? Тобто це внесок людей, це така інвестиція, да, в структуру, яка вирішує певні питання для нас. Можна сказати, напряму ми це не комунікуємо, тому що у нас є дуже багато запитів, от, на які ми реагуємо швидко, але у нас немає ще на це зібраних грошей.
Тобто у нас не зібрано конкретно на цей проєкт, а от воно горить. Ну, скажімо, є медична установа, є заклад, в якому діти, от сьогодні і зараз їм потрібні ліки, або потрібно от конкретно зараз робити діагностику, а немає реагентів, і чекати державних закупівель ще там кілька місяців. І лікарня звертається, і ми розуміємо, да, що це просто от форс-мажор, і що потрібно щось з цим робити. От. І от такі надходження дають нам можливість. Надходження через наші бокси, через, ну, про які я говорила, через NFC, надходження через наш сайт, які на статутну діяльність так звані. От вони дають нам можливість закрити оці потреби, тому що якщо ми почнемо збирати, то ми не впораємося раніше, ніж пройдуть державні закупівлі, а це потрібно зараз. Є там дійсно діти, яким уже завтра, чи там доросла людина, завтра потрібно починати якусь там таргетну терапію чи хіміотерапію, а от немає цього препарату, і його потрібно купити. І, тобто є конкретна людина, є конкретна потреба, і ну, якось потрібно знаходити цю можливість. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, пандемія, ковід вніс певні свої зміни в роботу фонду, напевно ж, так? І, зокрема, у взаємодію з аудиторією. Mm-hmm. Ви були готові до цього? У вас вже була налагоджена ця система, да, онлайн пожертв, і ви але ви відреагували, ви собі поставили виклик, ви подались на проекти нові, так, вас, ви відповіли цим викликам пандемії, власне, проекти, які Саргіднання підтримав в рамках Європейського Союзу, Європейський Союз для сталості громадянського суспільства за підтримки Європейського Союзу. Ви зобов'язалися зібрати кошти на цих умовах, і Саргіднання дофінансовує вашу ціль, да, на яку ви подалися. Ну, це сміливо, тому що в умовах пандемії збирати кошти – це важко, але ви пішли і подалися з таким проєктом і успішно, так? Як оці виклики, як ви продумали, чи були ви готові до цих викликів, і чому така була сміливість, впевненість, що ви зберете ці кошти? Я думаю, що до таких викликів ніхто з нас не був готовий, і благодійний сектор от в перший момент це було таке реально, да, страх просідання, тому що в період пандемії ми зрозуміли, що підтримку на основну діяльність, на ті заплановані вже проєкти, розпочаті проєкти, буде дуже важко отримати. І ще ситуація для нас і для всіх людей, які потребували постійного лікування, планового лікування, це був дуже сильний стрес, тому що доступу до основних медичних послуг через пандемію доступ став складніше, тому що багато медичних закладів були закриті, або люди вимушені були сидіти вдома, або не можна було поїхати в той заклад, який був десь далеко. І це ще більше загострило ситуацію. І да, ми не були готові, ми розуміли, що нам буде тепер значно важче. З одного боку, бо буде більший запит, з іншого боку, буде менший відгук від донорів, особливо від бізнесу. Тому що так, ситуація що з бізнесом, бізнес постраждав найбільше. Але треба віддати шану, і я хочу сказати, що наш український бізнес, ну просто умнічки, бусинки. Багато хто з компаній відгукнулися саме на подолання пандемії, тому що для них це теж було важливо. Чим скоріше ми це зробимо, тим скоріше почнеться нормальне життя, нормальне існування і нормальна робота. І отут у нас з'явилися нові партнерства, нові організації, з якими ми почали робити проєкти протидії ковіду. Тобто з'явилися бізнес, який хотів зробити, хотів вкластися в це. Фонд виступав як експерт, як виконавець адміністрування, пошуку необхідних засобів, визначення найактуальніших потреб і правильної реалізації цих проєктів. От наш проєкт дофінансування послуг медичних, це теж дуже такий і викоханий нами з одного боку проєкт, який ми називаємо «Серце одне на двох».
Це проєкт підтримки, допомоги жінкам, лікарі їх називають дівчаткам, жінкам, молодим жінкам, вагітним, які мають вади серця, стати мамами, зберегти їхнє життя, дати їм можливість безпечно народити і, відповідно, зберегти життя дитині. Тому що вади серця у жінки – це величезний ризик. Ну, пологи для таких жінок – величезний ризик для життя її і для життя ще не народженого малюка. А в умовах ковід – це подвійний ризик. А в умовах ковід, да, з одного боку, це ризик самої хвороби, а з іншого боку, що отримати якісні кардіологічні послуги таким жінкам стає складніше. Але ж пологи неможливо зупинити, тобто ніякий локдаун, ніякий ковід, ну, тобто не може зупинити процес народження дитини. І оця близька комунікація, тобто тут багато, ну, не можна зробити це дистанційно, так? І зберегти оцю можливість народження здорового, безпечного, це було надзвичайно якби важливо втричі. І тоді виникає проєкт і необхідність захистити як лікарів, так і матерів, і цих діточок захистити в умовах пандемії від цього ризику зараження в закладі. Тому що в заклад їм все одно потрібно потрапити. Вони мусять отримати цю допомогу, акушерську, перинатальну і допомогу кардіологів. І тоді виникає проєкт забезпечення запобігання зараженню ковідом в умовах стаціонару для цієї цільової групи. Як ви збирали кошти? І чи змінилися ці? Нам потрібно було дуже важливо, да, об'єднати багатьох людей, знову таки бізнесів, щоб продовжувати створювати умови для народження цих діточок і цим мамам, але щоб це було з мінімумом ризику зараження ковідом. От. І ми також через наші бокси, тобто надходження, які ми отримуємо через оці донейшн бокси NFC, безконтактні, ми вклали в цей проєкт для того, щоб зробити. Ми звернулися до бізнес-організацій, з якими ми вже партнерствували, і які хотіли спрямувати свої проєкти на боротьбу з ковід. Ми запропонували їм можливі рішення, скажімо, є одне таке рішення, дуже важливе, це безконтактні двері, тобто вхід в те приміщення, де відбувається перебування післяопераційне і доопераційне перебування мами з малючком, потрібно мінімізувати контакти руками. Да? І є таке рішення цих сенсорних безконтактного шлюзу медичного, коли там мама, чи медсестра, чи акушер, чи лікар підходить, вони просто розсуваються, ці двері, і, ну, а там стерильний вже бокс, і це круто. І ми звернулися до бізнес-організації Global Logic з тим, щоб він підтримав таке рішення, це було класно. Ми зверталися до інших організацій, які вкладалися, наприклад, в створення простору, який буде дуже добре дезінфікуватися, там, і забезпечення стерилізаторами, кварцовими лампами і так далі. Тобто ми знайшли оце поєднання, оцей симбіоз, бажання боротьби, да, зменшити ризики зараження ковідом і продовження того, ну, тих задач, тих ціли, які у нас є, які стоять, зменшення смертності, запобігання смертності дітей і матерів тоді, коли це можна, реально цьому можна запобігти. От, і це такий от прекрасний проєкт і грант, в цьому нам теж дуже допоміг. Ми змогли закупити тести, ми змогли закупити для лікарів засоби індивідуального захисту. І також ми звернулися ще до нашого партнера, от якщо говорити про те, щоб не фандрейзити, не витрачати час на фандрейзинг, а потім щось купувати, ми напряму звернулися до нашого партнера, там лінія магазинів «Єва», дякуємо їм. Ми поставили собі задачу сформувати так звані валізки безпеки, оце набір
засобів, які допоможуть також, ну, це санітарно-гігієнічні засоби, які жінка може використати в стаціонарі під час перебування там, під час народження, да, які теж мінімізують ці ризики зараження ковідом. І Єва нам фактично надала ці засоби, ми так їх гарно сформували, ми зробили буклети, які інформують матерів про те, як правильно поводитися під час народження, під час годування, під час перебування в стаціонарі, щоб от убезпечити себе і дитинку від таких ризиків. Так, дякую, що поділилися. Скажіть, будь ласка, за ці 14 років, так, да, від ініціативи бізнесу створити такий фонд, запиту людей до створення такого фонду, який має довіру, яким жертвують люди, довіряють, да, такий шлях, да, пройшов. Озираючись назад, да, що, як ви вважаєте, якби фонду не було, що би втратило суспільство від цього? Хоча говорять, що один в полі не воїн, тим не менше кожна структура, кожна благодійна організація, яка виникає з гуманітарною місією, вона надзвичайно потрібна. Вона не виникає просто так. Ну, але якщо це реально бажання все-таки робити щось в соціальній сфері. Безумовно, внесок фонду тут понад 125 мільйонів гривень для якихось дуже великих фондів, це може здаватися, незначною сумою. Але я хочу наголосити, що це національне, да? Тобто всі наші кошти, це кошти українців, які вкладені в Україну. І ті зміни, які сьогодні є і в охороні здоров'я, і в реформі інтернатної системи, і в благополуччі дітей, взагалі-то в ставленні суспільства до людей з інвалідністю, це результати роботи і фонду Крона в тому числі. Тобто, якби цього не було, я думаю, що в 25 садочках по всій Україні не було б енергозберігаючих технологій, не було б сонячних панелей, не було б утеплення. У там 35 громадах, великих, маленьких селищах і так далі, не було б прибраних сміттєзвалищ і там роздільного збору сміття. Не було б на Харківщині, там, на Дніпропетровщині, в Донеччині таких послуг раннього втручання. Не було б лікотек для дітей незрячих. Не було б в закладах медичних, не було б обладнання для виходжування дітей, які народжені передчасно. В лікарні Охматдит не було б референс-лабораторії в тому вигляді, як вона є, не було б центру донорства крові, раніше це було просто відділення, зараз це центр крові, не було б те, що стіни, ремонт, це не просто ремонт, це умови безпечного перебування пацієнтів, не було б сьогодні трансплантації кісткового мозку в Україні можливостей. Не було б цієї палати матері і дитини в Національному інституті Амосова, який ми створюємо, це серце одне на двох. Можливо, так, не було б кількох життів людей, які сьогодні стали вже дорослими. І за деякими я слідкую, в нас є кілька таких підопічних, які ми допомагали. Це не підопічні, це люди, яким ми допомогли. І я спостерігаю за їхнім сьогоднішнім життям повноцінним, там покатушки на велосипеді, підйом в гори, це персональний блог. Є у нас там дівчина, яка почала вести персональний блог, там створює фільми, розповідає про свої зміни, про дітей, які вже виросли, пішли в школу і народжують, а колись вони лежали дуже кілька років з лейкемією, і нам вдалося вкласти, допомогти разом з лікарями
вилікувати цих дітей. І зараз ці діти реалізовані, хтось робить там мультиплікацію, хтось робить ілюстрацію до книжок. Ну, це круто, да? Тобто це суспільство всіх. Ну, у нас є і, звісно, потері, втрати, і дуже важкі, і ми розуміємо ці переживання. Але ми намагалися, ми давали людям надію. І що дуже важливо взагалі для суспільства, ну що таке благодійна організація? Да, це не просто той, хто постійно щось просить. Благодійна організація – це інструмент, через який кожна людина бере участь в тих змінах, яких вона хоче для себе. Да? Тобто от я так бачу. Фонд, я завжди намагаюся це людям розповідати через там, якісь наші можливі засоби комунікації. Це можливість створювати таке суспільство навколо, в якому ми всі хочемо жити. Так. От ти вклав 10 гривень через рік, через 2, через 5, є зміна. Да? Тобто суспільство міняється. Ти вклав 10 гривень сьогодні в те, що станеться завтра. Це інвестиція твоя в спільну країну. І підтримка фонду – це дуже важлива громадянська позиція, це дуже важлива громадянська активність. Так, це та додана вартість, яку дає фонд як інституція, що люди можуть долучатися, можуть розвивати цю культуру благодійництва через орган, через фонд, який прозорий, який має довіру. Абсолютно. Це та додана вартість, окрім тої прямої допомоги, яку ви робите, це додана вартість фонду. Залучати цю спільноту біля себе будувати, залучати людей в цю благодійність. Ну, до речі, можна навіть сказати, що благодійні фонди, благодійні організації, які активно працюють, які реально там багато років, вони роблять соціальні проекти, соціальні програми, і люди їх підтримують, тобто підтримка людей – це віддання свого голосу за ту соціальну потребу, ту соціальну гостру проблему, яка існує в суспільстві. І для, скажімо, там, політиків, для держави прослідковувати, що відбувається в благодійному, в громадському секторі, було би дуже важливо, і це хороша підказка. І іноді можна навіть бачити, що якщо є якісь там активність від благодійних організацій, від благодійників, від громадянського суспільства, то деякі там політики потім або там державні службовці беруть це собі якби на флаг, да? Тобто вони бачать, ага, люди тут, вони за це. І відбуваються зміни. От, тому що от людям це потрібно, люди цього хочуть. І ми можемо це зробити. І це теж вплив. Можна зараз сказати також, що якби не було фондів, якби не було корони, не було би так сьогодні такої значимої підтримки реформи в сфері охорони здоров'я і того, що держава все-таки взяла на себе більшу частину фінансування дитячої онкології. Тому що ми дуже багато за це боролися. Тому що там було просідання, там 25% фінансування необхідного, необхідних ліків, там певних технологій взагалі не фінансувалося, ми надто відставали, зате ми величезні кошти кудись відправляли за кордон. Да, це допомагало конкретним дітям, конкретним людям чи дорослим. Але це ніяк, ми відставали все сильніше і сильніше. Да? Тобто це була інвестиція кудись. І те, що сьогодні все-таки розвернулося, це обличчя в сфері охорони здоров'я, вкладенням в нашу систему, в нашу Україну, в нашу українську галузь медичну, це також досягнення, звісно, не однієї крони, я це хочу сказати, що тут дуже багато організацій і дуже багато людей, але це результат кожної пожертви, яку люди робили на підтримку в системі охорони здоров'я. Так, дякую вам дуже, що поділилися цим. Я думаю, що наша сьогоднішня розмова чітко показала, що благодійний фонд – це не лише люди, які просять, що це люди, які роблять колосальну допомогу і зміни.
Дякуємо вам, що були з нами. Цей ефір залишиться у записі обов'язково. Також хочу сказати, що у нас є відео «Один день життя благодійного фонду Крона», яке ви можете подивитися на нашій стрічці в Фейсбуці і трошечки зазирнути в роботу, діяльність фонду, в роботу. В рутинну роботу. Ларисо, я вам бажаю, щоб ваші проекти і цілі, які ви поставили на цей рік, обов'язково збулися, були досягнуті, і щоб ще й далі потужніше ви допомагали людям і свою місію виконували успішно. Дякую, що були в гостях у нас. Дякую всім. Дякую.